І Байден тим часом назвав напрямки ймовірного нападу РФ на Україну з території Білорусі. Росія може застосувати військову авіацію, наступальні ракетні системи, а з регіону Чорного моря – десантні кораблі, ракетні крейсери і підводні човни. Про це Байден сказав у зверненні щодо ситуації на кордонах Росії і України і сказав, що хоче помилятися у своїх прогнозах, але, за його словами, Росія вже посилила цю загрозу проти решти української території – в тому числі проти головних міст і столиці нашої країни Києва.